Продукти харчування дорожчають, адже влада не хоче впливати на цей процес. Так каже сама влада. Начебто і є важелі впливу, хоч і не суттєві, але ціни ростуть, як на дріжджах. За скільки і що можна зараз придбати на ринках та у торговельних мережах області – наш наступний сюжет. За 12,5 гривень на Хмельниччині можна зварити борщ. Дешевше, запевняють чиновники, головну українську страву ви не приготуєте ніде. Але є одне але. Якщо борщ буде з м'ясом, з кишені доведеться викласти суму щонайменше у 5 разів більшу. Це з розрахунку за кілограм картоплі, капусти, моркві, буряка, цибулі. Звичайно, якщо брати взагалі в цілому борщ в каструлі, то він може бути дорожчий через ціну, яка формується сьогодні на м'ясо. Подорожчання спостерігається на усі продукти харчування. Найбільше – на м'ясо. Яловичина та свинина у своїй вартості додали від 3 до 6 гривень за останній місяць. Подешевів лише цукор. Це й не дивно, Хмельниччина сама вирощує сировину і сама виготовляє цю продукцію. Та робиться вона не лише з цукром. Начальник департаменту агропромислового розвитку скаржиться. Наприклад, яєць в нашій області, кури на підприємствах нанесли 1,5 мільярда штук. Їх відпускна вартість трохи більше 11 гривень, а на ринках – на 6 гривень більше. З гречкою ситуація взагалі не контрольована. У різних торговельних місцях ціна різна. Прийняв до минулої селекту наради, ціна на гречку підвищилася у 14 районах. Найбільше на гривню 75 копійок у Волочиському, Чемервецькому та Віковецькому районах. Чи може вплинути на це влада, особливо на місцях? Виявляється, може. Ще 2 роки тому попередники прийняли розпорядження, яким регулюється можливе зростання вартості окремих товарів. Отож, якщо це продукція власного виробництва, відповідно піднімати ціну можна лише на 10%. Настільки ж може зростати і вартість таких продуктів, як хліб, борошно, цукор, м'ясо тощо. Є ряд товарів, які можуть зрости в ціні на 15%. На ковбасні вироби, варені, молоко, крім молока тривалого зберігання, сир кисломолочний, сметану, масло вершкове, олію соняшникову, яйця курячі. Ще один метод регулювання і контролю – перевірки. В порівнянні з минулим роком їх стало суттєво менше, хоча робочі групи на місцях по їх проведенню оновились. Відбулося зменшення кількості перевірок у 12 районах та 3 містах обласного значення. Недостатній рівень контролю за ціновою ситуацією залишається в районах – Дунаєвецькому. У Полонському районі перевірено на 20, майже на 30% менше населених пунктів, ніж за аналогічний період минулого року. Ізяславський район – перевірено майже на 29% менше населених пунктів. Місто Хмельницький – перевірено на майже на 76% менше закладів, ніж за відповідний період минулого року. Проте навіть попри такі заходи, ціни на продукти будуть зростати. Здорожчання паливомастильних матеріалів – один із найголовніших чинників. Але посадовці хочуть, щоб вартість, якщо і збільшувалась, то обґрунтовано. Бо, кажуть, люди і так незадоволені владою. Цього, схоже, бояться найбільше.